Доброго дня! Ми дуже раді вітати Ігоря на нашому фестивалі «Міні-Ватерколор Київ 2021 онлайн». Цього року ми також вимушені через ковід проводити фестиваль наш міжнародний онлайн. Але, незважаючи на це, ми знайшли там нові можливості, щоб спілкуватися в різних країнах, в різних містах. Зараз ми там, я в Києві, Ігор на Волині, і ми маємо таку можливість проводити інтерв'ю. Я дуже рада цьому. Вітаю вас. Вітаю, Вікторія. Hello, my friends. Доброго дня, мої любі акварелісти. Любителі акварелі, я дуже радий, що сьогодні ми можемо з вами зустрітися в рамках нашого міні-фестивалю у Києві. І я би хотіла спочатку, окрім привітання, пару слів про нашого маестра, нашу зірку українську акварельну. Дуже багато людей знають, хто такий Ігор Мосійчук, і представляти окремо не потрібно, але на всяк випадок, хто до нас долучився там вперше і, можливо, так незнайомий близько, як ми з Ігорем, така інформація-справка. Ігор народився в Україні, на Волині ранні роки провів серед гарної природи Волині, що вплинуло на подальшу творчість Ігоря. Ігор Мосійчук – народний художник Придністровської Молдавської Республіки, член Ради спілки художників Придністров'я, професор, завідувач кафедри декоративно-прикладного мистецтва Придністровського державного університету імені Шевченка. 82-го року закінчив Одеське державне художнє училище імені Грекова. 94-му закінчив Український поліграфічний інститут Федорова. Працює у галузі графічного мистецтва, скульптури та дизайну. Не всі знають, що Ігор у нас також і скульптор, і композицію викладає. Роботи знаходяться у музеях та приватних колекціях багатьох країн і в Україні. Учасник понад 70 республіканських виставок, більше 50 міжнародних виставок і 10 персональних виставок. Є володарем багатьох міжнародних і республіканських нагород. І ми дуже раді, що серед почесних гостей нашого фестивалю ми можемо бачити роботи Ігоря і зараз поспілкуватися про мистецтво, про акварель, про те, що нас цікавить. І моє перше питання, чому саме Придністров'я, як ви там опинилися, трошки, може, пару слів про це. Ну, скажу так, коли я опинився, так скажімо, в Придністров'ї, тоді воно ще було не Придністров'я, це була Молдавська Республіка. Якось склалося так, що мені довелося там служити в рядах радянської армії ще. І ось таким чином я потрапив, це чудово, скажу, насправді, маленький такий рай. І почав працювати, коли навіть служив, вже працював над скульптурою, виконував деякі великі закази. І мене запросили туди в художній фонд від Кишинева. Мабуть, молдавські художники, молдавські скульптори мене просто надихнули на те, що мені так було визначено лишитися у Молдові. Я дуже вдячний, що я був знайомий з такими великими майстрами, як Богдеску, як Кобзєва – скульптор, як Епельбаум Марченко – скульптор, як чудовий графік, на мій погляд, це великий графік Григорашченко, і які підтримали у свій час мої, скажімо, перші такі творчі навики, коли я виставляв роботи у Кишиневі.
Ну, а далі так сталося, що розділилося на якісь, скажімо, території ця держава. І я вже працював в Придністров'ї, коли мене запросили в університет. І запросили в університет не тільки як викладачем, а я вже понад 25 років завідую кафедрою декоративно-ужиткового мистецтва. Звичайно, завжди я жив тим, що я думав про Україну, завжди я надихався Україною, завжди за неї переживав, завжди думав про неї. І ці роки, де я провів дитинство на Волині, мабуть, і дали насправді поштовх такий, що я став займатися якраз і акварелью, і не тільки акварелью. Бо це живописний край. І, мабуть, такого неба, як на Волині, мабуть, такої природи рідко можна зустріти. І підкажіть, будь ласка, ваші учні, у яких ви викладаєте дисципліни, вони знають, з ким вони мають честь спілкуватися, у кого навчатися? Чи знають вони, що ви такий знаний маестро у всьому світі акварелі? Почнемо з того, що так, багато студентів моїх, мабуть, і не знають, що я займаюся акварелью, тому що я не веду акварель своїх студентів, я веду малюнок, я веду композицію, техніку графіки, скульптуру і так далі. Але випускники, звичайно знають, тому що ми маємо гарних випускників, які мають вже звання, які працюють на високому рівні міжнародному. І тому в Союзі художників, звичайно, сьогодні про це знають. На жаль, студенти ще не всі. Ну, так, це треба виправити. Потрібно, щоб вони також знали, як ми, пишалися, до кого вони ходять навчатися, щоб, можливо, ще більше питали у вас. Можливо, ще більше яких знань отримали. Іноді. Я, скажімо, в стінах університету проводжу майстер-класи для студентів, але це досить рідко. Звичайно, більше мені якось доводиться майстер-класи проводити як за кордоном, так я дуже радий, що і в Україні. І завжди так. Приємно. Дуже скучили, так. Ми дуже скучили за вами, за майстер-класами в Києві. Маємо надію, що цей ковід відступить, і ми, як раніше, будемо вас бачити, дуже раді бачити в Києві і в Україні взагалі на майстер-класах. І якщо можна, розкажіть про ваш шлях до акварелі. Чому саме акварелі? Чому вона вас, саме вона вас надихає? Ну, я так хочу сказати, що з дитинства я вже малював акварелью. Я не завжди про це розказую, що ходив маленьким за багато кілометрів, міг піти і малювати пейзажі. Я дуже пам'ятаю перші фарби, які мені подарував брат. Я вже розказував, що мені хотілося їх їсти прямо такі, як цукерочки. Так ось. Такі медові були. Так, я пам'ятаю, теж ми їх облизували. Перші фарби – це саме дороге, що у мене було. Я довго працював такими фарбами. Це були фарби, ленінградські фарби. Ще тоді випускалися тільки ленінградські фарби. Звичайно, серйозно акварель почав працювати, можливо, трошки пізніше, але завжди малював, як в училищі художньому, так і в інституті я малював тільки акварелью. Крім того, що ліпив, у мене багато є і монументальних робіт, і оформляв інтер'єри в свій час. Так що, а акварель якось вона прийшла трошки пізніше, звичайно, до мене. І, мабуть, ота
Зайнятість в університеті, коли дуже мало часу у мене на сьогоднішній день, якраз акварель і дозволяє сьогодні вирішувати ці питання. Тому що фарби, ось вони, папір тут, місця не потрібно багато, і часу також. Я завжди, коли малюю, стараюсь вписуватися десь, скажімо, в пару. Ну так, півтори-дві години, і я стараюся, щоб робота вже була завершеною. За один сеанс ви закінчуєте роботу, так? Так, я дуже не люблю повертатися, тому що розгублений стан стає тоді. Коли я знаходжуся сьогодні, от зараз, в цей момент, папір я і це, що в мене в голові, я працюю і хочу це викласти ці емоції, мабуть, з першого такого, мабуть, ці емоції згасають і немає того відчуття. Тому завжди я стараюсь зробити це в один дотик, скажімо так. Аля Пріма, чудово, да, чудова техніка, і саме ви свою знайшли техніку спілкування з папером, з водою, да, наскільки ми бачили на майстер-класах. Я пишу по-різному. Чому по-різному, можу пояснити. По-різному, тому що взагалі люблю по-мокрому, мокро-мокро. Таким чином працювати. Це дозволяє краще працювати, звичайно, в майстерні, в студії, або навіть і в квартирі. Це дозволяє. На пленері трошки тяжче з цим буває, коли вітер, чи коли, скажімо, сонце, коли папір висихає. Тому я працюю в різних техніках. Ще можу сказати для тих, хто починає, для тих, хто любить акварель, що як папір, так і фарбу, вони різні. Завжди дуже багато питань до інструментів моїх, до фарб, до паперу. У мене немає принципів, зовсім немає принципів. Скажімо так, почнемо з фарб. Так, дуже цікаво, які фарби ви так фарби любите. Ну так, почнемо так, скажімо, від Рембрандта, Даніел Сміт, Ван Гог. Ось, будь ласка, мої фарби такі корейські. Це є моя, так, це є моя палітра. Я їх придбав для того, навіть не як фарби, а як палітру, тому що вона зручна, вона не габаритна. І дуже зручно її брати на пленери і так далі. Дуже зручно у мене теж, да? Так. Я дуже задоволений, що на сьогоднішній день і в Україні у нас з'явився виробник, який виготовляє фарби на високому професійному рівні. Це наша Росса. Я дуже вдячний Росі за допомогу, яку вона надає не тільки мені, а і багатьом-багатьом акварелістам, як в Україні, так і за кордоном. Тому принципу немає. У мене на палітрі дуже багато різних виробників. Світових і, звичайно, українських. І Роса в тому числі. Що казати про пензлі? Ми почнемо з таких корейських пензлів, яким я як намочую папір, так і працюю, коли працюю над великими роботами. Звичайно, у мене ще є такі форматні пензлі. Це китайські пензлі. Один, другий і так далі. Знову ж таки, корейські плоскі. Це чудові, так. Ось така у мене дуже така цікавий пензлик. Він у мене такий давно, і я працюю ним дуже зручно, як вимивати щось, бо він тонкий, бачите, так і втирати в папір
скажімо, більш глибоку фарбу. Ну, далі. З таких перзликів почнемо. Що це є? Ось такі. Білка, дуже гарна французька. Ось такі у мене ще тут і Давінчі, і калібри різних розмірів. Білочка. Плоскі пензлі, це корейські. Дуже зручно ними працювати. Хочу сказати, що у мене ось такі плоскі кісті. Досить такі вони цікаві, якими я змивати люблю. І це завжди мені допомагає. І, звичайно, як вони, лінери, чи як правильно кажуть, тонкі пензлі. Лінер, так, лінер. Тонкі пензлі для якихось мілких таких деталей, якщо потрібно. Ось весь секрет, про який я можу сказати. Також хочу сказати і про папір. Починаючи від аж, закінчуючи навіть, скажімо, госзнаком, у мене різні виробники. Але мені ближче всього, звичайно, я хотів би сказати про Гансон. Гансон – досить гарний папір, який, мабуть, для мене на сьогоднішній день самий близький. Англійський папір. Можливо, менше я працюю на Фабріану. Трошки якось, ну, мабуть, не мій. Ось. Тому виробники різні. І, звичайно, чому в мене багато пензлів? Пензлі також під кожний папір, вони підходять по-різному. Буває таке, що невеличкі оці пензлики, вони навіть не можуть малювати на тому папері. Вони не можуть прокласти навіть свій шлях, тому що, скажімо, папір дуже, скажімо так, великі пори має. І іноді м'які кісточки не підходять, треба щось трошки інше. І це все практика, звичайно, це все в практиці. Тому, коли за такі питання часто мені повторюють, що... Так, на майстер-класах, так. Хочу сказати, для мене це не принципово. Не принципово. І тому роботи різняться. Десь вони м'які, десь вони вже більш такі, скажімо, сухіші. Це все залежить від, можливо, навіть і композиційного рішення, і, звичайно, паперу. Коли я беру папір, я вже відчуваю, що я можу на ньому зробити. Коли я його зволожую, я відчуваю, як він себе буде поводити надалі. І в практиці це дає свій результат. Тому треба практикувати і не бігати за якимись, скажімо, індивідуальними виробниками. Можливо, писати, звичайно, на любому папері любими фарбами. Це мій принцип. Фактуру, яку ви більш використовуєте? Для мене така, скажімо, зерно, яке велике, для мене краще. Це торшон, звичайно. Це більш для мене такий підходящий варіант. Я люблю, щоб багато є якихось нюансів, де мені допомагає ця фактура. Використовувати її грубість, так? Угу. Що? Використовувати її грубість таку, да, ярко виражену фактуру. Не тільки м'якість, а й грубість. І не так давно був майстер-клас, і мені дуже приємно, що на майстер-класі відвідав майстер-клас такий американський художник Стефан Беррі, який багато публікує різних, скажімо, нюансів про художників, про великих художників сьогоднішніх. І він описував і про мою, скажімо, акварель. Звичайно, я був здивований, коли він всі нюанси не бачив, він ніколи не бачив, як я це робив. Він просто по роботі відчув, як я це роблю. Як я починаю по-мокрому, як папір підстихає, і я можу вже потім продовжувати по-сухому працювати, якісь деталі дороблювати.
я був здивований просто. І це вперше він побачив тільки ось недавно, як я працюю. Звичайно, ніколи я не аналізував свої роботи. Завжди я старався писати на якихось емоціях. У мене немає методики такої чіткої, що фарба змішується з такою фарбою і ніяк по-іншому. Ні. Я це все роблю на відчуття. Звичайно, потім я це можу аналізувати, але коли я працюю, я просто, скажімо, тільки працюю на емоціях. Так що методики, як такої, прямої, що тільки так, я не використовую. Кожна робота, кожна якась, скажімо, композиція відчувається по-іншому, і тому я працюю в інших і техніках, і використовую різні фарби. А де саме ви любите більше працювати? На пленері, в студії, вдома? Де ваше улюблене місце для роботи? Звичайно, для починаючих, скажімо так, любителів акварелі, я би сказав, що багато треба малювати, писати з натури. Звичайно, натура – це вчитель. Звичайно, природа – це вчитель. І коли ти її починаєш вже розуміти, тоді тільки можна працювати в студії. І в багатьох випадках мені приходиться працювати як на пленері, так і в студії. Звичайно, в студії я відчуваю себе більш вільно. Чому скажу? Тому що затишок, тому що все під рукою, тому що не мішає нічого, ні вітер, ні сонце. І головне, що я якось поглинаюся весь в ту атмосферу, скажімо, акварелі. Я завжди кажу, що це не папір. Ви повинні просто увійти в цей простір і знаходитись там. І ось там, я не знаю, між травами, між деревами, між домами, ви повинні ось там знаходитись, а там ходити. І коли ви відчуєте цей стан, тоді тільки у вас і буде гарна робота. По-різному приходиться писати. Ось я можу показати таке для починаючих, та я це роблю. Іноді такі композиційні замальовки для себе. Ось такі невеличкі композиційні замальовки. Вони, можливо, не зрозумілі для всіх, але для мене зрозумілі. Десь композиційні п'ятна, десь тонові п'ятна. І надалі я можу працювати з кольором. Звичайно, на сьогоднішній день багато хто не згідний, я скажу, що це неправильно. Любий смартфон також допомога тому, щоб зафіксувати якісь деталі, які ти не можеш собі, скажімо, уявити. А це потрібна якась підсказка. Звичайно, він не передає смартфон кольору. Звичайно, він не передає того стану. Ви, мабуть, самі бачили, коли ви приходите дивитись на цей кусок, ну не знаю, там, природи і наповняєтесь якимось таким відчуттям. А коли ви фотографуєте, ви бачите, що це зовсім інше. Тому ви повинні оце відчуття в собі носити, а, скажімо, смартфон може підказати якісь деталі для того, щоб потім ви могли побудувати композицію. Ну, як чернетку використовувати, так? Більше. Так. Так. І, можливо, ви нам покажете свої якісь останні роботи з пленеру? Ну, я хочу сказати, що так, дякую. Літо було таке насичене. Я дуже вдячний, крім фестивалю, різних фестивалів закордонних, які в Кореї проходили, і в Малайзії, і в інших країнах. Але побувати в Україні мені завжди приємно. І дуже приємно, коли я приїжджаю як до Києва. Так у цьому році проходила така виставка, яка
починалася з Харкова. Харков мій, світ так, мій. Акварельний такий світ, це каталог з цієї виставки, де мене запросили прийняти участь, а ця виставка подорожувала із Харкова в Чернівці, а потім до Львова. Далі вона має переміститися до Любліна у Польщі. Так, крім того, що ми подивилися, чудове місто Чернівці, де я давав тему, де проходила виставка. Звичайно, організатори нам влаштували дуже приємний такий пленер в Карпатах. У Карпатах мені доводилося бути, в Закарпатті, але те, що ми побачили в цей раз, я просто був здивований. І декілька робіт, звичайно, я вам можу показати. Дуже цікаво, покажіть нам, будь ласка, що ви намалювали на цьому пленері. Ну, я хочу, звичайно, показати. Це вже я працював в Карпатах. Цю роботу ми писали і на майстер-класі у Львові. Хочу показати вам такі тумани в Карпатах. Неперевершені, чудові ці тумани. Звичайно, дуже приємно було побачити і Черемош. Це ріка, яка оспівана у багатьох українських чудових піснях. Карпати просто надзвичайно, скажімо так, космічні. Так, неперевершені, так. Кожен бачить їх, як він це сприймає. Ну і, звичайно, у Львові проходила виставка, де також ми писали демо, а потім проходив мій майстер-клас. Я надію, що багато наших прихильників були на майстер-класі в онлайні, дивилися і писали зі мною чудові роботи. Зараз я на Волині, там, де я виріс, там, де проходили мої дитячі роки. І, звичайно, я не можу не показати ось декілька волинських пейзажів. Ось такий пейзаж таким сонцем, з такою річкою, затягнутою рязкою. Але коли воно рідне, воно вражає і, звичайно, приємно знову повернутися в дитячі роки. Отакі озера на Волині, такі річки, такі заходи сонця. З лататтям. Так, вони дуже рідні нам і дуже приємно завжди бачити ваші роботи. Вони так і надихають інших студентів. Ось такі ще куточки лишилися на Волині. Я б це сказав, повертайтесь додому. Журавлем. Звичайно, в будь-якому куточку можна знайти щось цікаве. Ну, не так давно ми ходили по таких травах. До сонця, з таких трав. Чудові. Сонечко, яке так скрізь ту високу траву пробиває, такий стан чарівний просто. Просто захоплює. Сьогодні у мене ще руки от у фарбі, я тільки закінчив роботу. Сьогодні останній день літа. Звичайно, трошки й сумно, але з іншого боку, все міняється. І приходить осінь, і приходить справді акварельна осінь, тому що осінь вона дуже акварельна. Але розгадку про літо, ось сьогодні
моя така робота називається «Прощання з літом». Просто не перевершено, як завжди, і стан трошки і сумно, і така і радісно, тому що дуже красива, да, осінь попереду, і такі ці тумани, стани і кольори для нас, акварелістів і там живописців, да, взагалі вони дуже цікаві, але за літом так завжди ми сумуємо. Нічого, приходить чудова пора. Осінь, я ще раз хочу сказати, вона дуже акварельна. І я надіюся, що восени ми з вами зустрінемося і не раз. І надіюся, що це буде і в Києві. Ми дуже сподіваємося, Ми з вами вже щеплені, вже підготувалися. І маю надію, що ми вже зможемо проводити майстер-класи вживу. Да? Що не тільки онлайн будуть студенти, і що ми зможемо вже поспілкуватися з студентами офлайн, і вас побачити, і ви зможете до нас приїхати. Вікторія, я дякую вам за запрошення прийняти участь в чудовому фестивалі, який вже не перший рік прямує Україна, міні-ватерколо Україна. І, звичайно, завжди радий зустрічі. Радий зустрічі як з любителями акварелі України, так, звичайно, з друзями за кордону. До зустрічі! До зустрічі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви з першого року нас підтримуєте і були і членом журі, і запрошеним гостем. І наш фестиваль просто я вже не бачу без вас. Тому маю надію, що наступного року ми всі зможемо зустрітися вже вживу, да, побачитися, провести разом час, помалювати, поспілкуватися, надихнутися. І чекаємо вас у Києві. Дякуємо дуже за це інтерв'ю і за те, що ви відгукуєтесь завжди на наше запрошення. Дякую. До побачення. До побачення.